Південнобузький та Інгульський мости передадуть у державну власність. На автодорозі Т-15-18 Велика Корениха-Кам'янка сталася аварія. Добрий вечір, в ефірі новини на Йомик.Лайв, в студії Світлана Кльосова. Депутати Миколаївської міської ради рішенням сесії погодили передачу Південнобузького та Інгульського мостів у державну власність. Беручи до уваги обмеженість фінансових ресурсів по їх подальшій експлуатації, обслуговування та реконструкції, йдеться у рішенні. На сьогодні частина доріг Миколаєва, зокрема проспект Героїв України, частина вулиці Пушкінської, Нікольської, Великої Морської, Одеське та Веселинівське шосе і асфальтове покриття Інгульського мосту знаходяться на балансі Служби автомобільних доріг України, говорить міський голова. Конструкції Південнобузького та Інгульського мостів належать місту. Нещодавно один з депутатів, пан Мігулєвський, сказав, що депутати Миколаївської міської ради і разом з міським головою хочуть піліть бабки, здається, так було там, на ремонті мостів. Хочу нагадати пану Нігулєвському та всім, хто не в тімі, хто не оперує інформацію, що з 2002 року депутати Миколаївської міської ради всіх скликань намагалися передати ці об'єкти як загальнодержавні об'єкти, які є не просто мостами, переїздами, а стратегічними об'єктами, які забезпечують пересування міжнародними трасами М-14. Народний депутат України Ігор Негулевський телефоном говорить, багато років говорили про уявний ремонт мосту. Я пішов до «Укравтодору», і там ми прийняли рішення з головою «Укравтодору». З транспортним комітетом пішли до прем'єр-міністра і прийняли таке рішення з міністром інфраструктури, прийняли рішення забрати. Директор комунального підприємства «Елоавтодоріг» Віталій Шевченко говорить, служба автомобільних доріг України не ремонтує покриття мостів. Варварівський залили смолою та засипали крихтою. На Інгульському не зроблено і цього. Полоса, яка зі сторони проспекту Героїв Сталінграда. Смуга, яка зі сторони проспекту Героїв Сталінграду, вона вже практично відсутня. Більше того, завдяки відсутності асфальту на цій смузі, противага мосту намагається відкрити механізм, що може призвести до фатальних наслідків. Моя думка, служба автомобільних доріг на сьогодні обслуговує таким чином, що, як каже міський голова, скоро картоплю саджатимемо на мостах. Після обговорення міський голова поставив на голосування депутатів рішення про передачу мостів. За 41 проти 0 отримав основний голосував 1, всього 42 рішення прийнято. Міст через річку Інгул має балансову вартість понад 18,5 мільйонів гривень. Міст через Південний Буг коштує понад 15 мільйонів гривень. У рішенні сесії міститься звернення до Кабінету міністрів України з проханням прийняти мости у власність держави. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На п'ятому кілометрі автодороги Т-15-18 Велика Корениха-Кам'янка сталася дорожньо-транспортна пригода за участі автомобілів Volkswagen та ВАЗ. Наслідок зіткнення водія ВАЗу затиснуло у машині. Інформацію підтвердила речниця головного управління ДСНС Іляна Пацюк. На місці працювали рятувальники та медики. Передніми даними стало зіткнення автомобіля Volkswagen Transporter з автомобілем ВАЗ, який рухався на зустріч. На місце прибули рятувальники 19-ї державної пожежно-рятувальної частини на автомобілі САРМ та за допомогою шансового інструменту деблокували постраждалого водія ВАЗу 1989 року народження. Карету швидкої медичної допомоги чоловіка доставлено до Миколаївської міської лікарні. Від ДСНС залучалася одна одиниця техніки та три особи. На місце події прибула бригада Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Медики швидкої надали всю необхідну медичну допомогу на місці та транспортували пацієнта у найближчий опорний заклад охорони здоров'я. Стан пацієнта оцінюється як середньої важкості. Попередньо діагностована тупа травма грудної клітини. Життя не під загрозою. Зараз пацієнт отримує всю необхідну медичну допомогу. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» вперше переміг у 2020 році. Команда Віталія Чернія в третьому сезоні перемогла харківських «Соколів». Першу чверть господарі розпочали з рахунком 8-4. Втім, гості відіграли відставання, першу 10-ти хвилинку закінчили на свою користь – 18-21.
У другій чверті ефектним вийшов кидок згори миколаївця Сергія Приймака. На велику перерву команди пішли з рахунком 41-39 на користь господарів. У третій чверті миколаївці розтягували оборону гостей та виходили на вільні китки, коли поруч немає суперника. 61-52 після третьої 10 хвилинки. В останній 10 хвилинці господарі паркету втримали свою перевагу. У підсумку 81-64 – це вже шоста перемога Корабелів у цьому сезоні за 19 зіграних ігор. Найрезультативнішими гравцями матчу в обох командах стали легіонери зі Сполучених Штатів Америки. У Корабелів Квентін Петерсон – 26 очок, 6 підбирань, володіння м'ячем після невдалого китка з гри або зі штрафного, 9 передач і 3 перехоплень. У харківських Соколів – Делон Донтгрем – 29 очок, 10 підбирань і 2 перехоплення. Наступну зустріч МБК «Миколаїв» проведе 8 лютого у спорткомплексі «Надія» проти БК «Дніпро». Початок гри о 16:00. Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відкрилася перша персональна виставка художниці Лесі Сайковської. Майстриня презентувала 25 авторських пано, прикрашених петриківським розписом. Серед представлених робіт одну майстриня виокремлює. Квіти на жовтому фоні створюють особливий настрій, говорить Леся Сайковська. Оці блакитні квіти, чомусь вона, коли я її написала, вона мені сподобалась, вона така літня, така, навіть не зважаючи на те, що там коричнева фарба присутня, але оця така спека літня, все одно мені дуже подобається, і як коли я її бачу, мені якось приємно стає, що невже це я намалювала. Петриківським розписом майстриня займається близько 20 років. Опановувати основи декоративного розпису почала у 10-річному віці. Говорить, займаючись петриківським розписом, відпочиває. Я відчуваю спокій, ну, внутрішній такий. Тобто, коли я розписую, я заспокоююсь і поринаю в якийсь світ кольорів, квітів, птахів, метеликів. З 2018 року Леся Сайковська є майстриною обласного народного творчого об'єднання «Прибуча». Майстриня багато разів приймала участь уже в наших заходах, але персональну виставку вона робить вперше. І вона війде в цикл «Нові імена Миколаївщини», який буде стартувати в 2021 році. Тому я думаю, що цей унікальний елемент, який у нас є теж на Миколаївщині, ми здивуємо всіх. Стефанія Чаплигіна – колишня учениця Лесі Сайковської. Зараз дівчина викладає декоративно-житкове мистецтво дітям. Каже, своїми знаннями завдячує вчительці. Вона мене навчила саме петриківському розпису і взагалі відкрила для мене світ мистецтва. Багато років я в неї навчалась, після чого почала навчатися в коледжі культури і мистецтв і продовжила. Зараз працюю вчителем, керівником дитячих гуртків. Розглядає картини Тетяна Воронцова. Каже, подобається кольори та витонченість робіт. Ну, мені взагалі сподобались картини і ручна робота, наприклад, тим, що цікаво для майстрині – це розписи на тканині, на речах. Це дуже актуально на сьогоднішній день і саме це мені більше сподобалось. Для всіх охочих влаштували майстер-клас петриківського розпису. Виставка в музеї триватиме до 31 березня. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Наступний вмикайте о 19:00. Бажаємо гарного вечора.